Поліція Одеської області не підтверджує офіційну заяву Збройних сил України щодо захоплення військової частини в Одесі. Про це повідомив радник начальника обласної поліції Руслан Форостяк. Точиться конфлікт між військовослужбовцями та представниками забудовника, які намагаються встановити паркан на території. Забудовник демонструє всі необхідні документи, які в нього є в наявності, необхідні дозволи та погодження з органами місцевого самоврядування та іншими гілками виконавчої влади. Натомість представники військових вели себе досить агресивно, один з них був в нетверезому стані. Раніше прес-секретар Збройних сил заявив, що група людей у балаклавах намагається здійснити рейдерське захоплення частини військового об'єкта. Як потім з'ясувалось, компанія «Югтранстермінал» проводить планові роботи з монтажу та встановлення металевого паркана з урахуванням усіх необхідних дозвільних документів біля аеродрому «Шкільний». На этапе завершения, так сказать, установки ограждения у нас возникли сложности. Сложности следующего характера. Со стороны соседствующей с нами воинской части к нам пришли вооруженные люди. Среди них были люди в гражданском и препятствовали окончанию строительных работ. Як зазначає забудовник, роботи біля аеродрому триватимуть ще близько 8 місяців, після чого компанія прибере паркан і поверне територію навколо військового об'єкту в початковий вигляд.